Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин цієї пори у студії Марія Котенко. У Тернополі на театральній площі триває гра «Лабіринт можливостей». На 17-ту годину участь взяли 30 осіб. Завдання – зіграти роль особи, яка виїжджає за кордон у пошуках роботи та обрати правильні рішення. П'ятеро людей гру не пройшли. Людина заходить в початок лабіринту і на кожній станції її зустрічають працівники громадської організації «Відродження нації» або працівники державних служб, які є суб'єктами національного механізму взаємодії. Їй задаються певні питання по історіях людей. Якщо людина правильно відповідає, вона йде в одному напрямку. Якщо людина помиляється або не знає відповідь на запитання, вона йде по іншому напрямку. І на виході з однієї сторони, якщо людина все правильно відповіла, її очікують призи. А якщо людина помилилася, вона потрапила в групу ризику. Тут її будуть зустрічати державні службовці, зокрема відповідальна особа за встановлення статусу. І після того вони дадуть повну інформацію людині, скажуть, що вона потрапила в групу ризику, що потрібно зробити, щоб вона не потрапила в ситуацію торгівлі людьми. Я збираюся в вересні поїхати в туристичну поїздку. Хочу перевірити свої можливості в такій грі. Я за кордоном була ще за радянських часів, і це моє перше таке візитування. Мало би бути, я собі так думаю. І думаю, що треба себе трошки підготувати. Профілактика така. Акція приурочена Всесвітньому дню боротьби з торгівлею людьми. Як повідомила організатор, представник громадської організації з протидії торгівлі людьми Марія Пасічник, триватиме акція до 18-ї години. Зазначу, від початку року 9 жителів Тернопільщини стали жертвами торгівлі людьми. Про це повідомив начальник відділу по боротьбі з торгівлею людьми Національної поліції в Тернопільській області Олександр Буняк. Цього року встановлено 3 особи, які були жертвами сексуальної експлуатації. Значить, експлуатувались вони в Республіку Польща. Значить, нами було встановлено особу, яка на території Тернопільської області вербувала молодих дівчат для секс-індустрії, тобто в борделі Польської Республіки. Значить, ці дівчата віком від 25 до 35 років. Нами встановлено дві дівчини, які безпосередньо вже експлуатувались в борделях Польщі, а також одна особа, яку мали направити до Польщі. Також нами було задокументовано групу з 2 осіб. Це жителі Тернопільської області, молоді студенти. Значить, вони за допомогою інтернет-мережі розміщували оголошення, де проводили вербування наших дівчат. Значить, нами встановлено 6 дівчат, яких 2 дівчини було відправлено до Турецької Республіки безпосередньо, де вони змушені були тікати з вказаного місця, це був бордель, а також 4 дівчини, які на території аеропорту Київ, значить, нами були затримані. Ми попередили відправку цих дівчат в місто Дубаї, Об'єднаних Арабських Еміратів. Веселі канікули з Богом сьогодні розпочалися у Тернополі біля архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Впродовж 10 днів священики разом з аніматорами розповідатимуть про Бога дітям віком від 8 до 16 років. Сьогодні до канікул з Богом долучилося 313 дітей. Детальніше у сюжеті Тараса Бурака. Зараз діти діляться на групи. У результаті сформували 7 команд. Ми були на Східному, а тут ми відвідуємо церкву, дитина тут хрещення була, дитина тут в дитячому хорі церковному співає. Ми щонеділю відвідуємо ту церкву з сім'єю, і от почули про таке. Звичайно, прийшли, саме головна церква в Тернополі, то як не бути тут на веселих канікулах з Богом. Ми є на початку табору «Веселі канікули з Богом», який в цьому році має особливу тему «Facing Book». Ми хочемо їхнє серце
їхній розум звернути до Святого Письма, тому що є рік Святої Євангелії. І хочемо, щоб вони себе могли пізнати в цьому чистому письмі. Гарно стали подвоє, молодці! Під час веселих канікул з Богом діти не користуватимуться мобільним телефоном. Зв'язок з батьками триматимуть через аніматорів. Мені дуже цікаво, мені весело, тут багато моїх друзів, і мені тут подобається перебувати. Нові знайомства, напевно, ще. І веселі враження про ці канікули. З цими дітьми познайомитись і весело провести час. Кожен день буде молитва, кожен день будуть розваги. І кожен день буде для добрих, чемних дітей що? Розвиток. Служіння. На чолі з отцем. Діти будуть мати катехізацію, діти будуть мати навчання, майстер-класи. Відповідно, буде потім рекреаційна програма. Задіяли ми в цьому році дуже багато майданчиків в місті. Це і паркова зона, це став, це територія третьої школи. Фактично дирекція нам посприяла. Ми будемо мати можливість на випадок дощу мати де заховати цих дітей наших. Відповідно, кожен день буде свята літургія, яка буде дуже особливою, тому що її будуть фактично вести діти, проводити діти. Тобто вони будуть молитися, вони будуть співати. Веселі канікули з Богом у Тернополі проводять в 10-те. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Стан хлопчика, який 17 липня травмувався від вибуху газу у помешканні на вулиці Пушкіна 1 у Тернополі, поліпшився. Про це повідомив завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні Михайло Галич. Ну, йому краще. Він активніший, він постійно телефон, мультфільми дивиться. Їсть добре, менше гарячкує. Все в ньому справи набагато краще, як було. Ну, будемо вважати, що буде все добре. Про це рано говорити. Для лікування дитини волонтер Богдан Кіндій продовжує збирати кошти. На 16-ту годину вже надійшло 100 тисяч гривень. Нагадаю, 45-річний батько хлопчика, який також був травмований, помер 28 липня. Як повідомив речник Нацполіції в області Сергій Крета, за даним фактом відкрили кримінальну справу. Вісім українських велосипедистів, які, подорожуючи Сполученими Штатами Америки та Канадою, збирають гроші пораненим ветеранам АТО, вже подолали 7200 кілометрів, повідомив учасник велопробігу «Чумацький шлях» тернополянин Сергій Коновал. Зараз волонтери у Детройті прямують до Торонто, там планують бути через 3 дні. Водій буса Ігор Амброзяк, який подорожував у складі групи, через стан здоров'я покинув проект. Тепер за кермом автомобіля велосипедист Дмитро Трокін. Доїхав я вже до Детройта. Хочу додати, що таке колоритне доволі місто. Ось. Райони переважно дійсно тут дуже бідні, занедбані. От будинки такі обдерті. Можете побачити самі ззаді на фоні. Ось, але можливо впереді буде чуть-чуть краща ситуація. Зараз подивлюся. Зазначу, спортсмени збираються проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Стартували 22 травня в Лос-Анджелесі. Щодня їдуть в середньому по 150 кілометрів. Закінчити велопробіг українці планують у Вашингтоні 24 серпня, в День Незалежності України. Сьогодні о 19-й годині в парку Національного відродження відбудеться акція проти забудови «Врятуй парк». Про це повідомив організатор акції тернополянин Олег Синовець. Зазначу, у парку Національного відродження в Тернополі проводять будівельні роботи, там зводять спортивний комплекс. На місці працюватимуть наші кореспонденти. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Побачимось.